Шановні болівальники, ми з вами повертаємося до Альбасете на стадіо Карлос Бельмонте, де зараз розпочнеться другий тайм матчу між збірними Іспанії та Грузії. 1-0, і іспанці попереду. Нагадаю, що на 26-й хвилині Альвар Негредо забив цей гол після передачі Андреса Інєсти. Дуже непогано розіграна комбінація. Але, в принципі, Іспанія могла забити більше. Була в виконанні того ж таки Негредо стійка. Втім, і у збірної Грузії був непоганий момент. Був штрафний удар. Один удар за межі штрафного майданчика. Ну і, напевно, що от якраз після однієї з контратак хороший удар в виконанні Гелашвілі міг принести гостям команді Тимурі Кіцбая забитий м'яч. Ну і зараз другий тайм. Давайте дивитися, як гості будуть відповідати, чи зможе Іспанія додати ще, чи зможе забити. Адже в першому таймі також іспанці не були все-таки настільки легкі, настільки повітряні і настільки переконливі, як це траплялося раніше в подібних матчах. Тримаючи дуже багато м'яч, практично змушуючи збірну Грузії сидіти на своїй половині поля, але якихось таких надзвичайно серйозних моментів було не так вже і багато. Іспанія зараз із м'ячем. Бускетс на Негредо передачу. Негредо був найгостріший футболіст. В попередньому матчі з білорусами ця позиція практично зовсім не зіграла, маю на увазі позиції центр форварда. Але Негредо гравець дуже рухливий і постійно не просто стояв з центральним захисником, не просто діяв на своїй позиції, але і постійно відходив на інший фланг, постійно міняв своє місце розташування. Здаємо склади. Збірна Іспанії в воротах Касілляс перший номер, 20-й Хуан Фран, 3-й Піке, 15-й Серхіо Рамос, 18-й Альберто Морено, це лінія оборони. На флангах 22-й Хесус Навас, 111-й Педро. В центрі трикутник барселонський, 16-й Бускетс, 8-й Хаві, 6-й Нєста. І в нападі Альвар Негредо, автор забитого м'яча, під номером 9-м. Вісенте Дель Боске, головний тренер. Тимурі Кіцбай, наставник збірної Грузії, виставив такий склад. В воротах номер перший Георгі Лорія. Я помилково говорив, що стоїть Кваскладзе, але такий склад дали всі сайти, в тому числі офіційно. Вся інформація була неправдивою стосовно деяких гравців, тому зараз спробуємо виправитись. Тож в воротах Лорія номер перший. Другий номер Лобжанідзе, шостий Хубуті, четвертий Каше і третій Хідешелі. Це лінія оборони. Далі п'ятий Квірквелі, також в обороні. Восьмий Дзарія, десятий Кабахідзе. Кабахідзе грає ближче на лівому фланзі. На правому Грігалашвілі. Грігалашвілі, їх сьогодні два. Зараз атака і все-таки Лорія тут забирає м'яч. Що так, Грігалашвілі грає під номером 7 і під номером 11 сьогодні грає Елгужа Грігалашвілі. А в нападі номер 9 Ніколос Гелашвілі. І бригаду арбітрів також згадаємо. Флоріан Майер головний, Хеншель Борнфорс на лініях, Фріц четвертий арбітр. Стандарт. Стандарт у виконанні збірної Грузії. Подача, непогано. Дато Квірквелі виконував цей навіс. Найбільш досвідчений футболіст, хто зараз на полі в складі своєї команди. Квірквелі представляє
Білійське Динамо, кілька футболістів цієї команди. Так виступав в різних чемпіонатах. В Греції грав, на Кіпрі. В складі Анортосіса. Ви пригадуєте, напевно, що Кіцбая свій час очолював і Олімпіакос, і очолював Анортосіс. Якраз найбільшого успіху свого досяг він з цією командою. Вперше вивівши кіпріотську команду до Ліги чемпіонів. Саме Анортосіс, який 4 роки тому грав з Панатінаїкосом, з Вердером в одній групі, з Міланським Інтером. І ледь-ледь навіть не вийшов до стадії плей-офф. Принаймні, до останнього туру мав на це шанс, але останній тур зіграв невдало. І підсумку зайняв лише 4-те місце. Ну, а з 2009-го вже працює Тимур Кіцбаєв в якості головного тренера збірної Грузії. І поки що команда програє. Непогана передача, але переоцінили швидкість Кесуса Наваса. Можливо, найшвидше футболіста, але в даній ситуації ну ніяк він не встигав до м'яча. Назад передача. А там нема нікого і не точний пас вперед. Напряму на Гілашвілі. Є також дебютант в заявці на цей поєдинок. Викликав Тимурі Кіцбая 22-річного нападника Автанділа Ебралідзе, який представляє португальський клуб Жил Вісенте. Можливо, ми його сьогодні і побачимо. Принаймні, в такій грі можна випустити і дебютанта, для якого це буде особливий поєдинок. Хаві з м'ячем. Н'єста. Всю гру плетуть Хаві, Н'єста, підтверджуючи тим самим, що вони лідерами залишаються. Партнери міняються, інші футболісти на флангах, інші, можливо, в атаці, але от якраз цей трикутник центральний, от, тим паче, останнім часом не грає Хабі Алонсо. Так що тут вже явно домінанта якраз барселонська частина, барселонська репрезентація в складі Фурії Рохи. Дивимося за атакою, яка повинна була закінчитись голом, але він Єсте чомусь удар не вийшов, хоча от, мені здається, він ще передачу робив, стоячи на 11-метровій позначці. Була можливість забити другий гол. Різниця, напевно, в цьому матчі між цим і матчем з Білоруссю, тому що там в Іспанії таких відвертих моментів все-таки не було. Те, що Іспанія там забила всього двічі, свідчить якраз про організацію і про захист Білорусі, які не давали таких можливостей. В цьому матчі цих можливостей достатньо, але вже підводять самі іспанці, вони не використовують ці шанси. Пригадуємо, кілька ударів були в першому таймі, коли м'яч просто летів над поперечку. Можливо, через те, що господарі дуже багато ось намагаються вже, як то кажуть, завести м'яч у ворота. Багато ось тих дрібних передач іде вже в самому штрафному майданчику, де дуже багато футболістів і своїх, і чужих. А там ну, складно розібратися на такій швидкості навіть самим іспанцям. Хоча сьогодні от, треба відзначити, якість газону у нас значно краще, ніж те поле, яке було у Мальорці. Сьогодні до газону, напевно, ніяких претензій не повинно бути. Тому і гратись повинно легше. Н'єста. Хаві. Ліворуч віддає на Морено. Ще враження непогано справляє, але йому потрібна підтримка повинна бути. Потрібна ця підтримка, потрібна допомога. На вас. Хаві вже приймаючи м'яч, вже знає, куди буде віддавати передачу. Вже в нього корпус готовий до того, що він з другим дотиком буде розвертати атаку на фланг. Кобахідзе, от Кобахідзе зараз є варіанти. Йому потрібно зараз спробувати вийти з-під суперника і потім вже віддати передачу. Порушення правил. Не знаю, всі видання іспанські, і Марка, і Ас, такі авторитетні, написали і сайт FIFA, що Кобахідзе грає під 8 номером, а під 10-м Жано Ананідзе.
після перерви все це не виправили. Таке враження, що взагалі байдуже іспанцям самим хто проти не грає. І яке та прізвище напишеш для протоколу, хіба що. А так я впевнений, що більшість просто ніякої підміни не помітила. Розбирається Педро, отримує удар по нозі. Хубутія зараз може жовту, так отримує. Акакі Хубутія попередження. До речі, перша жовта картка в цьому матчі. Ставить стінку Лорія, розуміючи, що звідси можуть і забити. Подача. Удар головою. Не Рамос, це був знову Негреда. Вже Рамоса настільки звик там бачити, що він виїжджається там постійно. Навас з правого флангу забігає. Удар по воротах. Лорія. Не став брати м'яч у руки. Морено. Удар від воріт. Є пауза, є можливість зараз грузинам дещо перевести подих. А от і перша заміна, яка готується у складі іспанської команди. Хуан Мата. Вийде на фланг. Скоріш за все, якісь проблеми у Лорії. Вже м'яс потягнув, вибиваючи м'яч подалі. І справді, я погоджуюсь, Дель Боскі сьогодні Педро не такий помітний, не такий активний, як в попередньому матчі. Але, з іншого боку, можна це зрозуміти, велике навантаження на футболістики представляють топ-команди. І грати через три дні такий самий хороший матч справді важко. Тому з білорусом Педро був помітний, сьогодні практично був у тіні. Ну і Хуан Мата виходить замість нього. Ось як Негреда розібрався своїми суперниками. Хуан Фран назад, іде передачу Хаві. В центрі поля фолять грузини. Мата. Ін'єста. Хуан Фран включається по правому флангу. А тут лише подалі м'яч. Немає як зачепитися за м'яч, немає як відвернути гру від своїх воріт. Постійно на підборі, все одно іспанці постійно підбирають м'ячі і знову починають свою атаку. Бо вся збірна Грузії перед своїм штрафним майданчиком, а в центрі поля там лише іспанці. Подача. Так небезпечно вбивати п'яткою. Не дивлячись, могла бути скидка під удар. Навас. Заробляє право на котовий.
Розіграли іспанці. Н'єста м'яко накидає, але там зросту не вистачає. Дуже високі захисники у збірній Грузії. Всі практично під 1,90 м, а то й вище. Н'єста розіграє кутовий, знову розіграш. Хаві. Подача. Ну і тут треба забивати вже. Удар. Так, 2-0 Мата. Мата щойно вийшов на поле і Мата забиває другий гол, розстрілюючи ворота. Ну, вже паніка була в штрафному майданчику, вже була метушня, а там залишалось просто комусь набігти і завдати удару по воротах. Хуан Мата. Не пройшло і, мабуть, 3 хвилини, як він чи не першим своїм ударом, а може навіть торканням м'яча. Ну, розіграли вони кутовий. Все з цього і почалося, потім така затяжна атака. Тут, от я, чесно кажучи, не зрозумів, що робив Навас. Чи це була скидка, чи це був такий удар по воротах. Рукою Піке не зіграв. Я, чесно кажучи, не одразу цьому повірив, що Піке не зіграв рукою, але так воно і сталося. На повторі було видно. Ну і Мата вже підхопив м'яч. Там і знову захисники якось так невдало цей м'яч вбивали. Якщо перший гол, дійсно, це майстерність і продумана тонка гра кількох виконавців, то цей гол, це скоріше так, дещо сумбурний м'яч вийшов, не без допомоги суперника. Але як ті моменти, коли Іспанія розігрувала довірно, здавалося, повинно було забувати, не реалізовували. А тут забила тоді, коли, в принципі, десь і пощастило іспанцям. М'яч так відскочив на Мату, який з близької дистанції голкіпера розстріляв. 2-0. За тим же сценарієм Іспанія грає ще й з білорусами. Можливо, трішки раніше забуває свої м'ячі. Мата. Кобахідзе зараз на фланзі. Одна надія на те, що він втече, або хтось із партнерів зможе. Але розумієте, що пробігти половину поля, після того, як ти в обороні стільки працював, відпахав, а потім ще й на швидкості втекти елементарно зі своєї половини з м'ячем. Дуже-дуже складно. Негредо перехоплює м'яча у збірної Грузії. Галашвілі направо йде передачу. Лобженідзе, штрафний майданчик. От хороший момент був. Хороший момент забивати. Що так Галашвілі мав прекрасну можливість, але пробив якось так не дуже вдало. М'яч уже в іншому штрафному майданчику. Давайте ще раз подивимось, ну, це гол Мати, коли від Піке м'яч відскочив. Спочатку від захисника, ось, який невдало намагався вибити м'яч. Ну, але перед тим у Григалашвілі був дуже хороший епізод. Thank you.
Заводяться трибуни. Іспанія продовжує атакувати. Хаві. Морена. Активно Мата увійшов у гру, включився ось у цей процес розкатки м'яча перед чужим штрафним майданчиком. На осі Коке з'являється у складі збірної Іспанії замість Хаві. Захисник Атлетико. Також кандидат на поїздку зі збірної. Думаю, що таки поїде він на чемпіонат світу, якщо йому нічого не завадить. Прекрасно почався сезон Коке. Штаним у фланзі, забігання Морено. Програє зараз боротьбу, прекрасно грає Ванжані, зараз збирається і правило проти нього порушує. Нуль, 67-ма хвилина, іспанці попереду. Ну і теж якийсь помітний трішки спад. Можливо, не те, що спад, а от якраз зниження зацікавленості іспанців в тому, що відбувається. От, забувати можна, звичайно, 3 голи, 4 зараз намагатись забити. Але ну, особливого змісту це немає, тому що все-таки Іспанія теж навчилась бути раціонально, теж навчилась рахувати не тільки кількість забитих м'ячів, але й кількість витрачених зусиль, календар матчів, які попереду. Всі футболісти розуміють, що їм зараз повертатись до своїх клубів, і що їм зараз треба бути вже на наступні матчі, наступного тижня Ліга Чемпіонів, бути свіжими. Тому за рахунку 1-1 нічия влаштовує, будь-яка нічия навіть в цьому матчі влаштує з головою іспанців. Можливо, це ну, не та команда, яка буде грати саме на той рахунок, який влаштовує, буде задовільнятися мінімум. Іспанці все-таки будуть грати на перемогу в себе вдома. Але я думаю, що якоїсь феєрії, от справді феєричної перемоги сьогодні не слід було чекати. І поки що ми цього не бачимо. Удар по воротах. Ін'єста. Ін'єста поки що не може забити в рідному Альбасете. Зараз просто влучив. Зараз в голову комусь із захисників. 13-й кутовий. Оце цікава цифра. 13-й кутовий на користь збірної Іспанії. Жодного разу Грузія не подавала. І от та перевага не повинна була втілитися в щось серйозне. Цифри вражаючі, я думаю, якщо так подивитись на статистику, то там все буде, як то кажуть, на рівні. Ефорія Рохи. Все доволі звично. Рамос. Закидання штрафний. Побіг туди на м'яч Жерар Піке. Таку свободу, напевно, не в кожному матчі можуть собі дозволити Піке. Рамос, які ходять вперед, напевно, частіше за форварди. Заміна відбувається в складі збірної Грузії.
що так Рігалашвілі залишає поле. Ну ось він дебютант, про якого я згадував, Евралідзе. Автанділ Евралідзе, 22-річний форвард, який живе в Португалії. До речі, вже виступав у складі в Іспанії, грав, в нього був період, коли він грав за молодіжну команду Гетафе. Але потім перебрався до Іспанії, перебрався до Португалії, де виступав у складі Олівейренше, ну і тепер Жил Висенте. Це його дебютний поєдинок, ну і звичайно, чому б не дати можливість зіграти в такому матчі. Атака іспанців, ну це вже на виконання, як то кажуть, Мата чухає потилицю, він повинен був сам забивати, але чомусь віддавав передачу на партнера. Я думаю, що це якраз дещо заважає зараз іспанцям бути більш раціональними в завершенні. Якраз не прагнення дати забити партнеру, а прагнення просто забити м'яч. Маті достатньо було там пробити по воротах. Ну, бачив він, що там і на дальню стійку підключається Навас, тому віддавав паса. Міг так з розвороту і прицільно пробити по воротах. Ще якщо подивитися на лаву запасних у складі іспанської команди, Давід Сільва є, Фабригас, який сьогодні не вийшов, Мічо, який також проти Білорусі в стартовому складі з'явився сьогодні на лаві запасних. Ну і Начо Монреаль ви також бачили. Начо Монреаль залишається невикористаним. На деякі позиції вибір величезний. Лорія ледь-ледь не догрався, надто близько до себе Негреда підпустив. М'яч на щастя, голкіпер відлетів за межі поля, хоча могло бути по-іншому, міг і ворота полетіти. Пас назад, тут Касіляс. В такій грі, я думаю, можна було і самому Дельбоски ставати ворота, він би навряд чи б сильно картину зіпсував. Були два удари, де дійсно Касіляс свою реакцію показав, де йому слід було в гру вступати, потрібно було вступати, але так. Я думаю, що чи Пепе Рейна, чи Віктор Вальдес, які вийшли в цьому матчі, особливо б різниці не склали. Тут скоріше момент психологічний, треба дати можливість і одному зіграти, і іншому. І Касілісу це дуже важливо, тому що практики-то в нього зараз немає, як такої, постійної. Тому кожен матч для нього буде допомогою. Жерар Піке, Коке. Ну, Коке, до речі, не на фланг пішов, а грає в центрі поля. Хоча більше на фланзі використовують в Атлетико. Тут Коке починає, якщо він вийшов замість Хаві, то і взяв на себе функції Хаві в центрі поля. Мата. Коке. Можливо, дійсно, Дельбоски хоче спробувати Коке як віце-Хаві, тобто як замінник, прямий замінник своєму плеймейкеру, саме в цій же позиції. І, можливо, саме таким чином Коке і буде награватися. Побачимо. Принаймні, мені так здається за ось цим поєдинком. Ще один кутовий, вже, напевно, 15-й. Іспанія подає удар по воротах. Відбувається Серхіо Рамос чи знов Негреда. Обидва там були.
На верховий м'яч обов'язково летить і Рамос. Біжить туди штрафний майданчик і Жерар Піке сьогодні. Ну, але був все-таки Альвар Негредо. Сьогодні він дійсно господар чужого штрафного майданчика. І підтвердив це забитим м'ячем. Порушення правил. Готується тим часом заміна у складі збірної Грузії. Можливо, форварда зараз замінить Тимурі Кецбая. Міняє іншого Григалашвілі. Елуджі Григалашвілі залишає поле. І вийшов під 20-м номером Хмаладзе. Ліван Хмаладзе, півзахисник тбілісського «Динамо». Атака іспанців не дотягується мати до м'яча. Хороша передача на Кобахідзе. Не вдалося тут Кобахідзе зіграти. Ну, лише 46 хвилин, ще один тайм відіграв Кобахідзе в цьому чемпіонаті, в нинішньому чемпіонаті. В минулому сезоні в нього набагато більше було ігрової практики в складі Арсенала. Нагадаю, він 2 м'ячі забив. Дуже непоганий сезон, частину сезону провів. Але повернувшись до Дніпра, фактично залишається без практики в першій команді. Якщо так рахувати, то по одному таймі відіграв він в кубковому матчі, по одному таймі відіграв у прем'єр-лізі. Ну, ось так збірна Іспанії виходить з першого місця на чемпіонат світу, на Мундіаль в Бразилії. В цьому вже сумнів ніяких немає. А збірна Франції, відповідно, буде другою. Вже було все розподілено, була надія іспанців. Прошу, у французів була невеличка надія на те, що все-таки якісь будуть проблеми в останніх двох матчах з білорусами та з грузинами, але цього не сталося. Сама Франція тим часом виграє фінів вдома з рахунком 1-0. Гол на рахунку Франка Рібарі. Таким чином французи свою справу роблять до кінця. Ну і зараз буде ще одна заміна. Але поки що подача. Перший кутовий, до речі, виконують гості в цьому матчі. Подавав Автанділ Ебралідзе. Назад іде передачу. І ось так м'яч прикотився до руки Каракасіляса. Ну, до речі, ще один цікавий факт. Відзначу, що серед найкращих снайперів відбірного циклу немає взагалі жодного гравця збірної Іспанії. Не те, що серед найкращих, а взагалі от в першій десятці навіть немає. То настільки по-різному забували різні футболісти.
відзначу тільки, що Негредо забуває в третьому матчі поспіль. Офіційного матчі, маю на увазі поєдинок із збірною Чилі, який закінчився вночі 2-2. Навіть не в третьому. Ну, в третьому офіційному. Ну, якщо не брати до уваги матчі з Чилі, то було б в четвертому, що він забував ще поєдинку проти Еквадора. Товариські зустрічі. Контратака грузинів. Надто сильно розігнався Кабахід, за м'яч від себе відпустив. Негредо забив Еквадору, Негредо забив фінам на початку вересня. Ось білорусам і тепер забуває ворота збірної Грузії. Я думаю, що Альвар Негредо тим самим все-таки вирішує запитання, хто буде центральним форвардом, хто буде першим кандидатом, гравцем основного складу на цю позицію на чемпіонаті світу. Якщо Негредо збереже цю форму, якщо нічого так серйозного кардинально не станеться, то все-таки Альвар Негредо зараз дійсно показує, що він номер один на позиції центрфорварда. Ну і під обласки, під овації трибун міняють Андреса Ін'єсту, місцевого улюбленця, якого тут пам'ятають, адже до 12-річного віку він жив і грав у складі Альбасети, у складі місцевої команди, і виходить під 14-м номером на поле Іско. Іско, я думаю, що так мало його використовував в останніх цих матчах. Білорус він взагалі, здається, не виходив на поле. Не пам'ятаю точно, але, по-моєму, не з'являвся з білорусом Іско на полі. Зараз лише от на останні 10 хвилин. Не тому, що Іско там не заслуговує, але через те, що, я думаю, Дель Боске прекрасно знає його можливості, і тому місце Іско вже заброньоване в складі збірної. Рамос. Передача з флангу, ледь м'яч у власні ворота не зрізають захисники. Каша так вибивав достатньо близько біля своїх воріт. Подають іспанську тавий, Мата. Навіс у штрафний майданчик. Кобуті вибуває, але на підборі знову іспанці. Навас, надто сильна передача. Жерар Піке. Порушення правил проти Бускетса. Ну, це бажання показати себе, бажання все-таки чимось запам'ятати в цьому матчі з боку Ебралідзе. Це можна зрозуміти. Не програти також боротьбу іменитому супернику для 22-річного гравця. Таке бажання можна було прочитати. Мата. Іско. Багато футболістів, які ще не так давно виступали в молодіжній збірні. Іспанія теж Мата, чемпіон Європи. Іско разом із ним. Морено. Монреаль на лаві запасних. Проходить передача, дуже хороший пас, Негредо тут знову не зрозуміло, кому віддавав пас, кому асистував він тут. Дуже добре відкрився, отримав передачу.
Я припускаю, що міг він таким чином зупинити м'яч, просто не зовсім вдало, прийняти надто жорстко, але схоже було дійсно на те, що він комусь скидав під удар, а там нікого зі своїх не опинився. При тому, що зараз і Мата на полі, і Іско, і Коке, і хто там іще, і все одно от перед Негредо, поруч із Негредо, нікого немає. Всі ось тут центр скупчилися, всі зібралися тут в центральній частині. А от біля лінії оборони там теж хтось повинен грати. Тут і чужих багато. Можливо, десь іспанці занадто сильно збиваються в кубку, надто близько грають один біля одного. Замість того, щоб десь розтягувати оборону суперника. Вони навпаки збирають всіх до себе, притягують, ну і намагаються потім щось звідси зробити. Технічно грає Іско. Морено, Іско. Красиво знов прибирає ще одного, другого. Передача. Ну, тут Негредо вже забарився. Контратака. Контратака. Бралідзе втікає по лівому флангу. Гелашвілі лише один гравець попереду. Поруч є Кобахідзе. Вже повернулись назад іспанці, відійшли всі, тому контратака перетворюється вже на позиційний розіграш. Де буде непросто знайти проблемну якусь зону і помилку в обороні суперника. От, власне, все закінчилося елементарною втратою м'яча. Негредо в офсайді. Негредо опиняється в положенні поза грою. На повторі подивимось. Негредо старався сьогодні, дуже вдало, як на мене, цей матч провів. Дуже вдало, власне, вибирав позицію, опинявся в потрібній ситуації, в потрібний час. Іраклі Мадибадзе виходить замість Ніколаса Гелашвілі. Мадибадзе, старий наш знайомий, якщо можна так сказати, вступав у складі Запорізького Металурга, Одеського Чорноморця. В Чорноморці лише один матч зіграв, в Металурзі відіграв не один сезон, в сумі десь 6 чи 7 років. Залишається гравцем збірної, починаючи ще з 2006 року. Зараз Мадибадзе представляє клуб Діла із міста Горі. До речі, забиває достатньо справно. От, наприклад, в минулому сезоні забив 11 голів. В цьому вже за 7 матчів забив 5 м'ячів у складі своєї команди, у складі Діли. Так що зараз Мадибадзе в дуже непоганій формі. Тому десь дивно, що, напевно, Гелашвілі вийшов у стартовому складі, а не Мадибадзе. Ну, але це вже вибір Кецбая. Не дав сьогодні зіграти Мічу Вісенте Дель Боске. Французи тим часом вже 3 м'ячі забивають ворота збірної Фінляндії. 2 на рахунку Франка Рібарі. Гол і гольова передача на рахунку Франка Рібарі. Ну, в нас 2-0. Іспанія на останній хвилині виграє. Мата. Коке. Удар. Непогано б'є Коке, але ворота не влучає. Нагадаю, що після фіналу свистка одразу ж в ефір вийдуть футбольні новини з підсумками і результатами всіх матчів
цього ігрового дня. Останній тур, нагадаю, кваліфікації в групах відбору до чемпіонату світу. Так що не пропустіть всі останні новини і всі останні результати на нашому каналі. А тим часом ви бачили, мабуть, статистику ударів. 22-5. Ну, 5 ударів – це дуже добре. Проти Іспанії це дуже непогано, враховуючи, що це не просто удари би куди, а реальні хороші можливості забити. Одну-дві нагоди грузини сьогодні створили. Забити їм не вдалося, а загалом не пропустили більше, ніж потрібно, скажімо так. Не вийшли за рамки пристойності підопічні Тимурі Кіцбая. З іншого боку, а на що можна було тут розраховувати проти збірної Іспанії? Три хвилини додав арбітр. Можна було чекати більшої агресії, можна було чекати якоїсь більшої, напевно, і командної гри, кращої командної гри, тому що з великим рахунком всі атаки, всі контратаки зводились до того, що хтось, часто це був Кобохідзе, повинен якомога далі протягнути м'яч. І чекати на підтримку партнерів. Ну, якщо підсумовувати, то Іспанія стає ще однією збірною, яка виграє свою групу. Виграє без жодної поразки. Цим можуть пишатись декілька інших збірних, таких як, наприклад, Німеччина, Швейцарія, Італія, Англія. Навас. Удар в ближній кут. Навас не влучає. Можливо, це була остання атака, остання можливість збірної Іспанії. В офіційному матчі. Наступний офіційний матч вже відбудеться на чемпіонаті світу. Вже буде у червні в Бразилії. Так що ось є можливість болівальникам останні побачити в дії. Звичайно, будуть товариські поєдинки перед Мундіалем. Можливо, з більш серйозними суперниками. В групі «Ай» збірна Іспанія заробляє першу сходинку. Набирає 20 очок. З різницею м'ячів плюс 11. Збірна Грузії з 5 очками залишається на 4-му передостанньому місці. І позаду лише Білорусь, якої 4 очки. Ну от і все. Іспанці, як і очікувалося, заробляють 3 очки в цьому матчі. І навіть, хоча й достатньо було нічиєї, але Іспанія нічиєю навряд чи б задовільнилась. Вона виграє 2-0 у Грузії, команди Тимурі Кіцбая вдома і оформлює першу сходинку, тобто прямий вихід до Мундіалю. З другої сходинки в плей-офф виходить збірна Франції. Ну а Грузія зазнає в групі уже 5-ї поразки, залишається перед останньою. Нагадаю, що Альваро Негредо та Хуан Мата забивали голи у цьому матчі. Ну і на цьому ми будемо закінчувати нашу трансляцію. Цей матч коментував для вас Сергій Панасюк. Всього найкращого. До нових зустрічей в ефірі.